Це мікроавтобус, в якому колектив їздив до Франції. Водій Тарас Гавінський розповів, що пошкоджено. В автобусі розбите скло правої бокової дверки, виламане і покраджено всередині все. Все перевернуто було вверх ногами. Деякі зумки покрали повністю, деякі просто перетрусили все. Документи, гроші, телефони. Саме скло 2400 гривень і плюс заміна його 500 гривень. В машині було все повністю перевернуте, всі сумки відкриті, витрясені на землю, усі костюми в різних боках. Ми почали виясняти, чого немає, і виявилось, що немає в дітей особистих сумок таких, рюкзаків, сумок, телефонів, грошей ні в кого немає, водія також. Якщо взяти по грошах, то приблизно у керівника, як в мене, і в дітей коло 2000 євро. Також у нашого шофера було десь приблизно 600 євро, ну так до копійки не можемо сказати, в гривнях. Приблизна сума коло 4000 гривень, ну і десь 100 злотих. Учасниця колективу «Селебриті» Оксана Лук'янова розповіла, колектив звертався до берегової охорони. За її словами, охоронці описали викрадене, записали номер мікроавтобуса та надали адресу і номер до поліції. Дівчина писала заяву до французької поліції. Ми приїхали у поліцію, я пояснила людям, які там були, що з нами сталося. Переклали їм, тобто, на англійську мову, але так як вони мало її розуміли, трошки виходили недомовки. Вони дали мені свій телефон, і я там через перекладач їм все пояснювала. Потім вони мені дали заповнити бланк, тобто я жертва, і я маю заповнити, як все сталося. Я уточнила, чи можу я заповняти цей бланк, тому що мені немає 18 років. Вони сказали, так, без питань можете заповняти. Я заповнила, описала речі, які у нас вкрали, описала місце події, все, віддала їм цей бланк. Потім вони взяли в мене підпис, що я не розумію французької і складала двомовний договір з англійською на французьку. Учасниця колективу «Селебриті» Мар'яна Кулик розповіла, що відбувалось у відділку французької поліції. Деякий час взагалі ніхто нічого не питався, як ми просто сиділи. Прийшов інший поліцейський, забрав наш бланк, потім він пішов його перевіряти. Ми сиділи, чекали, потім він нам назад приніс нашу заяву і ще якісь копії, то, що ми заповняли на двох мовах, і сказали, все це, типу, ви можете з цим йти. Зоряна Світлик каже, поліцейські дали адресу консульства. За її словами, за цією адресою консульства у Марселі не було. Знайшли телефон посольства України в Парижі. Коли ми зателефонували до консула у Париж, він відреагував досить просто, ніби нічого не сталося. Я пояснила, що це маленькі діти, що це неповнолітні діти, і що в нас немає жодних коштів ні повернутися додому, ні за що прохарчувати дітей. І навіть не було коштів, за що поставити це вікно, це не маленькі гроші були. І ми навіть не знали, в якій стороні знаходиться, можна купити це вікно, щоб його вставити, щоб діти не їхали з відкритими вікнами 2500 кілометрів. На що він почав задавати питання, з якою метою ми приїхали. Ми пояснили, що ми були на фестивалі. Тоді він сказав, дзвоніть до організатора фестивалю. Нехай вас знову приймає, знову харчує і допомагає вам з усім, тому що ми сказали, що фестиваль закінчився вчора і нам потрібно, ми вже поїхали додому, по дорозі додому ми заїхали на море, що це сталося на території Франції і це ніби як вони повинні дати нам якогось прихистку або хоча б якоїсь поради і допомоги. На що він сказав, дзвоніть у страхову фірму на Україну, де застрахована ваша машина, щоб вам покривали цю страхівку. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини.